втратили дитину сьогодні вночі, новонароджену дитину, якому всього 2 дні. Дитина загинула. І роділя зараз відправили її додому. Вона в такому шоковому стані. А дитину відправили на свободу. Ще одне те, що лікар, гінеколог, який працював вночі, чергував, він був, доставали його з-під завалів великих, але тільки опіки, і він відправлений в 5-ту міську лікарню на опікове відділення. Всі останні живі, здорові.